Офіційно зареєстрували шлюб у радці Хортицького району переселенці з Токмака Олександр та Оксана 13 липня. Урочисто відсвяткували весілля у прихистку, де тимчасово оселилися, з весільним букетом, аркою, професійним фотографом і святковим тортом. Коли ми дізналися, що у наших гостей буде сьогодні розпис, просто розпис, у нас удвох виникла ідея організувати це свято. Воно буквально було організоване за одну добу. Ми вчора зробили заклик до наших друзів. Ми зібрали 9 тисяч гривень на все про все, ну і нам вистачило, тому що частина послуг була люб'язно запропонована нашими друзями, а частину таку, як обручки, ми вже купували це все на гроші наших донаторів. Оксана та Олександр познайомилися у рідному Токмаку, коли їм було по 15 років. Потім, протягом 10 років, у кожного було своє життя. Коли зустрілися знову, вирішили поєднати долі. Ми давно планували, але так склалося, що не вийшло. І при першій можливості ми одружилися. Ми вже колись сюди їхали, це у нас вже було заплановано. Новоспечена подружжя має двох доньок – Вікторію, якій рік та 9 місяців, та 9-річну Валерію. До Запоріжжя родина евакуювалася 1 липня. Не хочеться жити в російському світі. А дом у вас цілий, де ви живете? Ну, поки да. Там обстріл був постійний чи так періодично? Періодично. У нас город окупований, там ЗАГСи нічого не працюють. Вирішили тут розписатися. Я це запам'ятаю на все життя, це навіть краще, ніж традиційне весілля. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.